Це 53-річний тернополянин Валерій Басюк та його дружина Альона. Чоловік розповідає, на інвалідному візку майже 17 років. До того, як почав користуватися соціальним таксі, їздив містом на візку, каже Валерій. Послугами тернопільських служб таксі користувався рідко. Деякі таксі навіть боялися брати. От я не знаю, що куди, в мене нема куди ваш візок запхати. Багажник, в мене балони з газом, брудні, колеса капають. Він не хоче всунути машину його пхати. Чоловік розповідає, інвалідним візком на далекій відстані не їздить. Найдовший його маршрут – зі Східного масиву до Тернопільського ставу. Це понад 4,5 кілометри. Я сам займався колись спортом, тому я маю якусь, ну, фізичні сили. Моя дружина би далеко не доїхала. 45-річна Альона Басюк каже, має інвалідність більше 15 років. На покупку власного автомобіля грошей їхня сім'я не має, розповідає жінка. Багато є людей, які бачили наші потреби і казали, що ми можемо, нас машина, якщо потрібно, там довеземо. Але когось просити, і ти розумієш, що ти за це комусь щось винен, незручно. Соціальним таксі сім'я користується 2 рази на тиждень, каже Альона Басюк. За її словами, найчастіше подружжя їздить до лікарні чи управління соцзахисту населення. Григорій Порохняк працює водієм соціального таксі більше 2 років. Чоловік каже, працюватиме і під час Великодніх свят. Будуть дуже багато, ну, до, принаймні 3-4 замовлення завести на цвинтар до родичів. Вони іншого виходу попасти не можуть. Дана машина дозволяє завести їх безпосередньо до їхньої родини, щоб вони помолилися, віддали їм останню шану. Директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» отець Андрій Марчук розповів, як викликати соціальне таксі. Важливим є, щоб люди заздалегідь планували свої виїзди. За день, хоча б за 2 наперед, зателефонували до нашого благодійного фонду «Карітас». Соціальним таксі можна скористатися максимум 3 рази на тиждень, каже Андрій Марчук. Мирослава Муквач, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.